Дуню Міятович обрали комісаром Ради Європи з прав людини. Раніше вона була спецпредставником ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. Представник України в Раді Європи Дмитро Кулеба вже привітав Міятович і водночас додав, що чекає від нового комісара принципової та активної роботи для захисту прав людини в окупованому Криму та на Донбасі.